Добре. Так, остання криптографічна властивість, яку ми з вами розглянемо. Ні, на практиці будеш доводити. Зголовшування. Тут насправді досить коротко. Ми розглядаємо випадок, коли в нас вхідні дані є нерівномірно розподіленими. Тобто нехай... в нас для векторів x задано розподіл, що має форму. Ось таку. Імовірність прийняття кожним бітом одинички дорівнює 1/2 плюс дельта, де дельта — це так зване відхилення. І це якесь число в інтервалі від 1/2 до 1/2. Що буде, якщо пропустити такий вхід через певну булеву функцію? Маємо, що імовірність того, що це дорівнює одинички, одиничці, це буде одна друга плюс певний поліном від дельта. Ну і степінь цього поліному не перевищує f. Ну, воно здається мені очевидним, але я поясню. Знов таки. Ми кожну булеву функцію записуємо як поліном Жигалкіна в алгебричній нормальній формі. Відповідно, ну скажімо, є у вас знов таки певний доданок алгебричної нормальної форми. Імовірність того, що він дорівнює одиниці, ну, це просто добуток імовірності, що кожен з цих бітів дорівнює одиниці, так? Бо вхідні біти ми розглядаємо як незалежні, тому ми можемо тут розбивати сукупну імовірність у добуток. Ну, відповідно, це буде 1/2 плюс дельта в степені d. І це буде поліном від дельта степені d. Так? Відповідно, імовірність, що ось цей добуток дорівнює нулю, це буде одиниця мінус. Ну і це також є поліномом в степені d від дельта. Ось. Коли ми потім будемо збирати це все докупи, ну там, застосовувати розклад Шеннона, скажімо, так? Ось. Воно там все буде збиратись, усі ці поліноми степені, що не перевищує довжину кожного доданку, і збиратись у певний великий єдиний поліном, з якого ми відірвемо константу 1/2 і одержимо ось це. Ня? Тут, здається, повинно бути... Ну, може, не зрозуміло, але хоча б інтуїтивно зрозуміло. Питання є? Поставимо жирну крапку. Нема питань. Значить, всі зрозуміли. Так, так ось. Ми кажемо, що функція згладжує вхідний розподіл.
О. Якщо P від дельта завжди буде менше за дельту, ну, в області визначення дельти. Так, тобто на інтервалі з однієї другої до однієї другої. Про що це свідчить? Якщо у вас було певне відхилення від однієї другої, так, нам чим далі від однієї другої, тим гірше. То після застосування функції це відхилення стає меншим. І тобто розподіл вирівнюється, ну, стає ближчим до рівня ймовірного. Ось. Навіщо нам це потрібно? Ну, тому що у нас часто можуть бути, ну, складні конструкції, так? Коли от у вас є функція f, а їй на вхід йдуть відповідно якісь функції φ1, φ2, там φn, які в свою чергу від своїх змінних щось там обчислюють, так? Ми беремо функції φ гарними функціями, там, бенд-функції, скажімо. Бенд-функції принципово нерівно ймовірні. Відповідно, там буде розподіл нерівно ймовірний. Навіть якщо на вході був рівно ймовірний розподіл. То застосовуємо ще згладжуючий фільтр, і розподіл трошки вирівнюється. Так? Да. О, якщо у поліномі P відсутні доданки степеня менше за число S, певне. Де S більше або 2. А. Строго менше за S. То ми можемо ось цю форму запису перетворити в асимптотичну. І казати, що у нас імовірність, що F дорівнює 1, буде 1/2 плюс тета від дельта. Дельта в степені S, вибачте. А, так, що таке тета? Ну, ви знаєте, а FB? Ну, що таке омаленьке, ви повинні знати, так? Ось. Ще раз, ну, якщо у вас відсутні доданки степені строго менше за S, то у вас буде дельта в степені S, це найменший доданок, так? А всі інші доданки мають більше степінь, і вони будуть гаситись оцим. Ну, тому тут маленьке, так? Ось, це певна константа. Наразі неважливо яка. Ось, в цьому випадку ми будемо казати, що функція має рівень згладжуваності S-1. Тобто ми гарантовано зменшуємо відстань до рівноймірного розподілу, ну там з певним чисельним рівнем. Ось. Ну, як це знову відбувається? Знайдемо функції, які мають достатній рівень згладжування. Ну, щоб не занурюватись у деталі, оці поліноми, оці поліноми, так? Вони певним чином знаходяться через алгебраїчну нормальну форму, через вхідні розподіли і через коефіцієнти Фур'є. І там трошечки складно. Тому ми одразу перейдемо до прикладу. Але це дуже важливий приклад. І ви це побачите у третій лабі. Розглянемо функцію XOR від двох змінних.
Чи є вона згладжува? Так. Згладжуючою, так. Всі слова позабував. Тобто, чи є вона згладжуючою, і якщо так, то з яким рівнем? Ну, давайте чесно знайдемо. Імовірність того, що функція дорівнює одиниці. Ну, ксор дорівнює одиниці в двох випадках, так? Коли це 1, це 0, і коли навпаки. І ми маємо тут імовірність, що x дорівнює 0. Неймовірність, що y дорівнює 1. І ймовірність, що x дорівнює 1. Неймовірність, що y дорівнює 0. На. Ну, ймовірність, що біт дорівнює 1, це 1 друга плюс 9, так? Згідно наших позначень. А що дорівнює 0? 1 друга мінус 9. Звісно, так? То маємо, що тут буде 1 друга мінус дельта на 1 друга плюс дельта, а тут 1 друга плюс дельта на 1 друга мінус дельта. Ой, це різниця квадратів. Чесно розкриваємо, зносимо і маємо, що тут буде 1 друга мінус 2 дельта квадрат. О, кажемо. При дельта, що належить інтервалу мінус 1 друга, 1 друга, ось такому, так? То 2 дельта квадрат завжди строго менше за 2 дельта. Да? А при дельта 1 мінус? Давайте уточнимо наше визначення. А при дельта дорівнює нулю все одно рівень. А мене це влаштовує. Ну так, просто щодо цієї нерівності. Ну добре, добре, добре. Що це, мабуть, там треба було написати? Ось. Якщо дельта дорівнює нулю, то мене все влаштовує. Просто, от одразу. Ось. І, відповідно, маємо... що тут буде рівень згладжування 1. Тому що ось цей поліном, він не містить доданки в степені 0 та 1. А 0 нас не цікавить. В степені 1, так. От. Да? Ну, як наслідок. Якщо ви візьмете функцію, що дорівнює ксору усіх бітів, то це буде функція, що має рівень згладжуваності n-1. Згладжування. Ну, це дуже суттєвий рівень, я б. Якщо у нас рівень згладжування не нульовий, то це автоматично означає, що ми можемо провести кореляційну атаку на шифр, так? Ну. То воно якесь... Дивлячись, який шифр. Ну, згладжування і кореляційний імунітет не так, щоб тісно пов'язані, але пов'язані. Ось. Відсутність згладжування говорить лише про те, що нерівні імовірності зі входу будуть вільно проходити на вихід. Можливо, навіть ще розговтуватись. Ось. Тобто, якщо функція має згладжування, властиві згладжування, то розподіли починають поступово вирівнюватись до рівня імовірного. Якщо немає, то відповідно вони будуть або зберігатися, або ще більш розмахуватись. Ну і ось у вас у третій лабі, там де генератор Джифі, ну хтось вже навіть зробив, хтось ще навіть не дивився. Ось. Там на виході фільтруюча функція, яка побудована не як ксо, а як там, напевно, складна булева функція, так? І відповідно згладжування там 0. І має місце такий суттєвий витік інформації зі входу на вихід.
Ось. У сучасних потокових шифрах майже завжди, якщо є певна комбінація певних джерел, ну там, з декількох булових функцій, то вихідні біти завжди беруться з XOR-ом. Тому що це гарантує, що воно ну, максимально вирівнює в цьому місці всі нерівні ймовірності зі входів. Ось. Ну і кореляційний імунітет у такої функції найбільший, як ми пам'ятаємо. Ось. Погано з нелінійністю, але це досягається в інших місцях. Ня. Ось. Ну і останнє, що я хочу зробити із буловими функціями. Давайте розберемо приклад. Візьмемо булову функцію і обчислимо всі криптографічні параметри, як ви ото повинні зробити у розрахунковій. Тому я передбачаю, що у цього фрагменту лекції буде найбільша кількість просмотрів на Ютубі. Накручуєте перегляди? Ні, накручую перегляди, це я кажу, що це. Кожен лайк – це плюс балу рейтинг, так? Підписникам плюс 5 балів, так. Але я такого не казав. Все записано. Все записано. Так. Я там вчора якусь функцію виписував собі. Скажімо, є у вас булова функція, що задана ось таким чином. Це так звана функція селекта. Якщо х дорівнює 1, вона вам поверне значення y, а якщо х дорівнює 0, вона вам поверне значення z. Це на GIF-і? Тут в GIF-і там інші змінні, але так. Значить, перше, з чого ви починаєте? Ви будуєте таблицю істинності. Так, ну і я, оскільки я знаю, як вона працює, я не буду обчислювати її в кожній точці, я просто знаю, що якщо х дорівнює 0, вона повинна повернути z. А якщо х дорівнює 1, вона повинна повернути y. Відповідно, вектор значень буде 0, 0, так, якщо 0, повертаємо z, вибачте. Значить, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1. Yeah. Що можна сказати про вагу цієї функції? 4. Збалансована ця функція? Так. Збалансована. Значить, фіксуємо. Функція f збалансована. Наступний крок. Обчислюємо алгебраїчну нормальну форму. Значить, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1. Ділимо навпіл, першу частину переписуємо, другу ксоримо із першої. Тут буде 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0. Знову ділимо навпіл. Знову ксора. Ну, перше переписуємо. Так, ну, ще раз. Якщо не пам'ятаєте, то краще стрілочка ставте, так? Тут буде відповідно ось так і ось так. Значить, тут буде 0, 1, тут буде 0, 0. Тут буде 0, 1, тут буде 1, 1. Ням. Ну, бажано, щоб ви це все самі робили, а не з дошки переписували, тому що я також можу помилятись. І іноді я буду це спеціально робити. Звісно, що не спеціально, але я буду казати, що спеціально. Так? Знову ділимо навпіл. Так. Переписуємо, ксоримо, переписуємо, ксоримо, переписуємо, ксоримо, переписуємо, ксоримо.
побудував. Бачимо, функція парної ваги, останній коефіцієнт повинен бути нулем. У точці 0 повинен бути коефіцієнт 0. Співпадає. Так? Відповідно, алгебрично нормальна форма нашої функції дорівнює перший ненульовий коефіцієнт. Відповідає коду z. Другий ненульовий коефіцієнт відповідає входу xz. І третій ненульовий коефіцієнт відповідає входу xy. Тобто це наша алгебрична нормальна форма. Можна її одержати без перетворення Мебіуса. Просто перетворивши всі операції на операції XOR-та множення. Отже, який алгебричний степінь нашої функції? Два. Два. Нелінійна. Добре. Чи є в нашій функції несуттєві змінні? Нема, тому що всі три вхідні змінні фігурують в алгебричній нормальній формі. Якщо у вас є несуттєва змінна, то в алгебричній нормальній формі її не буде взагалі. Чому? Ну тому що ви викинете з опису цю змінну і для нової функції побудуєте алгебричну нормальну форму, то ви ж повинні одержати все те, що й було. Ось. Ну добре, значить так і пишемо. Так. Немає несуттєвих змін. Ще краще, так? Алгебричний степінь високий, наскільки можливо для функції від трьох змінних. Несуттєвих змінних немає, збалансований. Добре, далі вчислюємо спектру обшу. Мабуть, треба все переписати. Функція f для обчислення спектру, що потрібно перейти від функції f до її плюс-мінус 1 аналогу. Так. Тому обчислюємо мінус 1 в степені f. Ну, відповідно, там, де 0, там у нас буде одиничка, а там, де 1, там буде мінус 1. І запускаємо перетворення Фур'є. Ділимо навпіл. Верхню частину записуємо суму, в нижню частину – різницю. Значить, відповідно, що ми тут маємо? 2, 0. 0, мінус 2. Це сума верхньої та нижньої частини. Вниз ми пишемо різницю верхньої частини від нижньої. Верхня мінус нижня. 1 мінус 1, 0. Мінус 1, мінус 1. Мінус 2. 1 мінус мінус 1, 2. І мінус 1 мінус мінус 1, 0. Вчора вночі вийшло так само. Ділимо навпіл. І знову, сюди пишемо суму, а сюди різницю. Сюди пишемо суму, а сюди різницю. Тут буде 2 мінус 2. 2 мінус 0 – 2. 0 мінус мінус 2 – 2. Тут буде 0 плюс 2 – 2, мінус 2 плюс 0 – мінус 2.
Тут буде 0, мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 0, мінус 2. Третій крок. Знову ділимо навпіл, знову пишемо суму і різницю. 2 мінус 2 – 0, 2 мінус мінус 2 – 4. 2 плюс 2 – 4, 2 мінус 2 – 0. 2 плюс мінус 2 – 0, 2 мінус мінус 2 – 4. Мінус 2 плюс мінус 2 – мінус 4, мінус 2 – мінус мінус 2 – 0. Одержали спектр коефіцієнтів Уолша. Чи є коефіцієнт Уолша цілими парними числами? Є. Оскільки у нас функція збалансована, то коефіцієнт Уолша в нулі повинен дорівнювати нулю. Виконується? Виконується. Славтики. Рівність Парсеваля перевірили. 16 плюс 16 плюс 16 плюс 16 – це 64. Це якраз 8 у квадраті. 2 в степені n у квадраті. Так? Збігається. Мабуть, не помилились. Маючи коефіцієнт Уолша, можемо обчислити нелінійність і кореляційний імунітет. Що в нас з нелінійністю? Ну, згідно визначення, нелінійність визначається максимальним коефіцієнтом Уолша. У нас максимальний коефіцієнт Уолша – це 4. І він не один. Відповідно, ми кажемо, що в нас нелінійність дорівнює 4 мінус 1 друга на 4. Це буде просто 2. Тобто в нас існує така афінна функція, яка відрізняється від нашої лише в двох точках. І це буде найкращий лінійний статистичний аналог. І більш того, спектр Фур'є дозволяє нам знайти всі ці найкращі лінійні статистичні аналоги. Власне, у вас оці четвірки відповідають ось цьому значенню, і ось цьому значенню. Бачимо, що у вас коефіцієнт Уолша в точці 0,0,1 дорівнює 4. Звідси маємо лінійний статистичний аналог функцію z. У вас коефіцієнт Уолша в точці 0,1,0. Відповідно, це буде лінійний статистичний аналог функція y. Коефіцієнт Уолша в точці 1,0,1 дорівнює 4. Це буде функція x плюс z. Ну, як ці функції обираються? Всі ж розуміють, так? Ну, це значення треба помножити на вектор вхідних змінних. Скалярно. Так? Ну і нарешті функція від коефіцієнт Уолша в точці 1,1,0 дорівнює мінус 4. Про що нам каже мінус? Тому що треба обрати не скалярний допиток, а його доповнення. Так. І тут буде найкращий стат-аналог функція x плюс y плюс 1. Так, якщо у вас від'ємний коефіцієнт Уолша, то там найближчим буде не скалярний добуток, а скалярний добуток плюс 1. Так, інверсна функція. Ось. Ось, значить, бачимо, є 4 лінійних апроксимації. Кожна із імовірністю 1/4 не співпадає з нашою функцією f. 1/4 – 2/8, так? І з імовірністю відповідно 3/4 співпадає. Ну, для функції від трьох змінних взагалі важко не знайти якусь добру лінійну апроксимацію. Ням? Добре, що в нас з кореляційним імунітетом? Значить, щоб перевірити рівень кореляційного імунітету, спочатку дивимось на коефіцієнти Уолша у точках ваги 1. Якщо вони всі нулі, то переходимо до точок ваги 2, потім до точок ваги 3 і так далі. Але ми бачимо, що
вас коефіцієнт Колышева в точці 0,0,1 не дорівнює нулю. Все. Ця функція не має кореляційного імунітету. Взагалі ніякого. Лише по окремих напрямках. Але не в сукупності. Да. Тепер як розібратися з критеріями поширення? Значить, в розрахунковій вас просять просто перевірити наявність строго головинного ефекту за певною змінною. Але я одразу обчислив все. Для цього мені потрібно обчислити функцію автокореляції. А для того, щоб обчислити функцію автокореляції, я беру квадрати коефіцієнтів Волша і застосовую перетворення Фурія. Ще знову 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. Квадрати коефіцієнти у Волша. Це буде 0, 16, 16, 0, 0, 16, 16, 0. Застосовуємо перетворення Фурьє. Ділимо навпіл. Верхню частину пишемо суму, в нижню різницю. Але вони однакові. Тому тут буде 0, 32, 32, 0. А тут буде 0, 0, 0, 0. Ну, тепер все. В нижній частині будуть одні лише нулі. Тут нічого не може з'явитися. Верхній щось буде. Але формально ми будемо ділити навпіл і перевіряти, що там є. Значить, тут верхня частина сума 32, 32, нижня частина різниця 0 мінус 32 буде мінус 32, 32 мінус 0 буде 32. Тут самі нулі. Ням? Ну і останній крок. Ну, передостанній, насправді. Знову ділимо навпіл, знову записуємо. Значить, сума 64, різниця 0. Сума 0, різниця мінус 64. Тут 0, 0, 0, 0. Ну, бачимо, що не ідеальна у нас функція автокореляції. Що й не дивно, тому що з інспектора Волша було видно, що це не бен-функція, бо є нулі, так? А щоб одержати власне значення функції автокореляції, треба це все ще на 8 поділити, на 2 в степені n. Ну, відповідно, тут буде 8, 0, 0, мінус 8, 0, 0, 0, 0. Да. Тепер досліджуємо рівень критеріїв поширення. Так? Знову, спочатку перебираємо входи ваги 1, потім входи ваги 2, потім входи ваги 3. Значить, бачимо, що на входах ваги 1, ось в цьому та ось в цьому, у нас функція автокореляція точнісінько дорівнює нулю. Дельта від 0,0,1 дорівнює нулю. Дельта від 0,1,0 дорівнює нулю. І дельта від 1,0,0 дорівнює нулю. А ось на вході ваги 2, 0, 1, 1, вона вже нулю не дорівнює. Відповідно з цього маємо, що наша функція задовольняє критеріям поширення рівня 1. Тобто зміна довільної змінної веде до непередбачуваної зміни виходу нашої функції. Але лише однієї зміни. Але оскільки в нас є рівень 1, то це означає, зокрема, що в нас є строгий ловинний критерій за будь-якою змінною входу. І за змінною z, і за змінною y, і за змінною x.
Нам? Тепер про що нам каже ось це? Що якщо ми будемо змінювати одночасно і Y, і Z, то ми можемо передбачити, як поведе себе функція F. Передбачити з імовірністю, що перевищує одну другу. Ну, насправді, з імовірністю 1, як ви зараз побачите. Так, я з вашого дозволу тут десь намалюю. Ну, от алгебраїчна нормальна форма в нас є, вона зручна для таких цілей. Чесно обчислимо похідну за напрямком 0,1,1, на якому функція автокореляції не дорівнює 0. Що ми бачимо? Що це буде функція від x, y, z плюс функція від x, y плюс 1, z плюс 1. Ну, згідно визначення похідної. Так? Якщо підставити поліном Жигалкіна для функції f, то бачимо, ну тут просто ми переписуємо xz, yx, а тут ми підставляємо замість z і y, z плюс 1 та y плюс 1. Чи буде z плюс 1 плюс x на z плюс 1 плюс x на y плюс 1. Нам? От. Ну, якщо розкрити дужки і все поскорочувати, оце скорочується, оце скорочується, оце скорочується. Що в нас залишається? У нас залишається 1 плюс x плюс x. Тобто завжди одиниця. Таким чином ми бачимо, що якщо ви одночасно зміните і y, і z, то функція завжди змінить своє значення. Там взагалі жодної невизначеності не буде. Кажи. Рівня 1. Бо на всіх векторах вага 1. Здається, я так вводив. Тож одновимірна функція. Да? Так. Що ми отримали, що знайшли цей дифференціал, показали? Я показав, що все. Тут критерії не виконуються. Ми можемо передбачати зміну функції. Ну, це погано для нас, якщо ми можемо щось передбачати. Критерії рівня 2 не може бути, да? Ну, він не може бути, бо там функція автокореляції не дорівнює 0. А це пояснення чому. Так? Ням. Ну і останнє з того, що ми розглядали, це згладження. Так? Чи буде ця функція хоч якоюсь згладжуючою? Ну, таки, в розрахунковій такого завдання нема. Це ілюстрація до того, що було перед цим. А, ну знов таки. Не обов'язково обчислювати всю функцію автокореляції. Якщо вам потрібно лише перевірити строгий лавинний критерій там, за змінною x, то можна просто обчислити значення коефіцієнту k1, це виписати стовпчик функції f і стовпчик функції f, де x замінено на x плюс 1. А потім проксорити це все і обрахувати вагу. Тут це трошечки швидше, ніж обчислювати всю функцію автокореляції. Ось. Ну, а тут якась системність. Так? Так, згладжуваність. Ну, будемо розглядати, з якою імовірністю функція дорівнює одиниці, якщо вхідні змінні розподілені нерівноімовірно, а з відхиленням дельта кожна. Так? Значить, знову користуємось АНФ. Ну і
Сьогодні застосовуємо, наприклад, формулу повної імовірності по змінні x. На зміни x або дорівнює нулю, або дорівнює одиниці. Так? Змінні між собою незалежні. Тому якщо x дорівнює нулю, підставляємо, то тут залишається лише z, яке дорівнює 1. Так? А якщо ж x дорівнює одиниці, підставляємо, буде z плюс y. Z скорочується. Залишається лише імовірність, що y дорівнює 1. Тепер чесно підставляємо значення цих імовірностей. Тут буде 1 друга мінус дельта, 1 друга плюс дельта. Тут буде 1 друга плюс дельта, 1 друга плюс дельта. Чесно розкриваємо дужки. Маємо тут 1 четверта мінус дельта в квадраті, бо це різниця квадратів. А там буде квадрат суми. То відповідно буде 1 четверта плюс 2 на 1 другу на дельта дельта плюс дельта в квадраті. І що ми бачимо? Що дельта в квадрат скорочується. І маємо, що ця функція буде мати таке саме відхилення, яке мають всі її вхідні змінні. Тобто вона нічого не згладжує. Вона хоча б не погіршує. Це рівня нуля. Ну, ми не вводили такого поняття. Вона просто нічого не згладжує, бо порушується вимога згладжуваності. Ось. Але вона хоча б зберігає це відхилення. Так, вона його не погіршує. А могла б погіршувати? Ну, якось так. Ням? Чи є у вас питання до мене щодо булевих функцій і того, як їх застосовувати, і чого там обчислювати, і коли здавати розрахунковою, в якому вигляді? Можете ще раз відповідати на якісь криптографічні характеристики, з якими конструктують? Можу. У нас є нелінійність і критерії поширення з одного боку. Вони тісно пов'язані один з одним. Зазвичай, якщо функція нелінійна, то в неї гарні критерії поширення. А з іншого боку, у нас кореляційний імунітет і згладжуваність. Ось. Там у нас найкраще... Він рівність. Да їх набагато більше. Це лише те, що до вас доношу. Так, вони пов'язані між собою. Збільшення характеристик, пов'язаних з однією властивістю, призводить до зменшення іншої. Але там не пряма залежність. А може бути як у Гейзенбергової невизначеності, там гіперболічна залежність, так? А може бути там якась дивна залежність між нелінійністю та алгебричним степенням, як в теоремі Карле, так? Тобто дуже багато цих зв'язків знайдено наразі. А є ж інші властивості. Від яких практичних задач залежить від того, в сторону чого ми спиняємо баланс? А ось про це я вам розповім в наступних 6 лекціях. Ось. Буквально вже на наступній лекції ми побачимо, де в нас що буде використовувати.